жду справедливости, жду, пока мой муж хороший отомщен будет. Людмила Локоянова – жителька Запоріжжя. Вже понад 6 років жінка чекає рішення суду для вбивці її чоловіка Валерія. Розповідає, останні 2,5 роки справу розглядають в Орджонікідзевському районному суді. Вот это пятый суд я выдерживаю. Это можно выдержать. 7 лет почти, 6 лет и 8 месяцев. 21 серпня 2017 року вбивця напав на Валерія у дворі біля будинку, де мешкає родина. Людмила каже, все це відбувалося на її очах. І вот тут все і произошло. За 5-7 минут він всіх убив. І мене в тому числі. Обвинувачений у вбивстві чоловік – це коханий доньки Людмили, з яким вона зустрічалася 4 роки. Жінка каже, намагалася вплинути на неї, аби вона розірвала ці стосунки через їхній розгульний спосіб життя. Ми приїхали, почали розмовляти. Це, що живі, ну, смотри, діти хороші, ті саме, все у тебе є. Живі спокійно, не треба пити. Вона сказала… Так пафосно сказала, що я хочу жити, як мені хочеться і з ким хочу. Людмила розповідає, після чергової такої розмови разом з чоловіком поїхали додому і ввечері вийшли на двір доглядати за квітами. Жінка каже, стояла спиною до дороги і в цей момент на неї накинувся хлопець доньки. 11 гематом у мене було, отут, спина, він отак от давив мою голову в землю, у мене отут синяк був. А в цей момент виходить мій муж Валера і бачить мене лежащим в цих цвітах і побіжав мене спасати. Ну, він його різав серце, почки, ззаді, руки, глаз правий висів на стекловидному тілі. Валера по інерції, ще в агонії, переступив і упав. А він повертається і вганяє йому, і перерізає сонну артерію. Після вбивства чоловік пішов додому, де його і затримала поліція, розповідає Людмила. Ног на землю! На землю ног! У шлюбі з Валерієм Людмила прожила 44 роки. Каже, він був дуже спокійною та неконфліктною людиною. Обожнював дітей та онуків, писав вірші. Подружжя відвідало більше 40 країн світу. Я хочу сказати, що ми прожили інтересно з ним. Ну, не сиділи вдома, а путешествовали. Це оказалось саме умне, що ми робили, мабуть, за 44 роки. От ми були дуже во багатьох країнах, тому що Валера знав англійський досконально. І він пролажував маршрути там, де ми не були. І мені було дуже цікаво. Справу над обвинуваченим у вбивстві Валерія розглядають вже понад 6 років, вже у 5-му суді. До цього були 2 районних і 2 апеляційних, адже обидві сторони не погоджувалися з вироком суду, розповідає Людмила. Втім, каже, місяць тому підозрюваному змінили запобіжний захід та замість тримання під вартою відпустили під особисте зобов'язання. І тепер 73-річна жінка боїться зайвий раз вийти на вулицю. А вони не учитують, а мені що робити? Я не захищена, я одна. Журналістам Суспільного не вдалося зв'язатися з підозрюваним у вбивстві чоловіком. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 27 травня в Орджонікідзевському суді. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Геннадій Корчененко. Суспільне новини. Запоріжжя.